триває літо, а отже роботи у Смілянської пошуково-водолазно-рятувальної служби побільшало. Так, нещодавно на річці Тясмин співробітниками групи було вчасно призупинено подорож трьох підлітків на саморобному плоту. Це вже не перший випадок місцевих горе-туристів, говорить керівник цього підрозділу. Перший випадок був – це троє подростків на саморобному плоту рішили путешествувати по Тясмину. Ну, вовремя побачили їх, і той плот, тільки вони спустили на воду, він вже почав розвалюватися. Аналогічний случай був в тому году теж, там їх було четверо, то плот розвалився, і теж... І ви вже виймали з води тоді дітей? Да. Дівчинка, вода була порядка 16 градусів, вплила на 2-літрової бутилки. Це... Стоїть трошки замерзнути, і бутилка може вискочити, дитина не обхватить бутилку. Шановні батьки та містяни, контролюйте своїх дітей та їхні вподобання, бо це їх життя. Цього разу, на щастя, з дітьми провели бесіду та передали в руки батькам. А ось для жителя Лисинщини відпочинок завершився загибеллю. Днями Смілянська пошуково-рятувальна група виїхала на пошуки потопальника. Взагалі по області, то теж зараз збільшили случаї гибелі. Вчора був случай. Це житель 80-го року народження, крепкий мужчина. Вони працювали в лісі, поужинали хорошо. Ну і вирішили скупатися, окунутися, охладитися. Цей случай закінчився плачевно. Всі у ці случаї, 90% – це люди не вміють плавати. Зараз, отак наблюдаю зі сторони, то подростки до 12 років практично ніхто не вміє плавати. Уміння плавати зараз оцінюється, пригнув воду, виплив і не утонув. О, вміє плавати, але для критичної ситуації це взагалі нічого, дуже опасна ситуація. Діти до 12 років практично поголовно не вміють плавати. Ну, так само і взрослі не особо вміють плавати. І оцей случай тому так і закінчився. І зловживання алкоголем, так? Да, плюс усугубила ситуацію алкоголь. Вода зараз 27 градусів, хочеться покупатися і приємно. Ну, не треба забувати, що вода не прощає ні ошибок, ні брежного відношення до неї. Дуже акуратно віддихати і не створювати проблему родственникам і службам, які за цим дивляться і відповідають за це. І желательно купатися там, де це оборудоване місце, є рятувальні пости, є люди, які наблюдають за цим, які можуть завжди допомогти і прийти на допомогу.